Ми з Сашою працювали на ринку дуже довгий час. Хороший був, чуйний, добродушний. Він сам пішов добровольцем, да, йому 51 рік, і цих 2 роки він там прослужив. Приходив, от його ранило було, то він трошки підлічився у нас і знов пішов. З перших днів він прийшов, десь першого дня. Дуже чудово його знаю, дуже пам'ятаю, в багатьох місцях разом ми були, ну, я постійно ми були разом. І в Донецькій області, і в Харківській при звільненні. Тоді і Херсонський. Справжній воїн, справжній товариш, друг і гарна людина. У мене є така класифікація. Тобто, якщо людина має масу таких позитивних рис, він дійсно під ці параметри підходив. Гарна людина, гармонічна, гарна людина.